Масовий захід проходив під назвою «Мандруємо книжковим світом Віктора Васильчука». Зустріч була організована бібліотекою філіалу номер 6, підлітковим клубом «Сузір'я» та навчальним закладом номер 13. В залі зібралися шанувальники творчості талановитого земляка. В шкільній бібліотеці література Віктора Борисовича є доволі популярною, тому цього дня діти з легкістю обговорювали казки, оповідання, написані поважним гостем. Присутнім навіть продемонстрували театралізовані постановки. Зі спілкування було видно, що учням подобається творчість письменника. Що може бути найкращою винагородою для автора? Звичайно, це коли читач залишається задоволеним та вдячним. Дуже гарно, що ви знаєте, відчуваєте, приймаєте з цим. І я думаю, що я ось сьогодні вже говорив, що я побачив сьогодні вашу таку постановочку. Мабуть, прийдеться мені ще щось писати і таке з дитячих п'єс. Тому що я побачив, як ви сьогодні поставили, це вже п'єса. От вона в картинках була, в особах, вона вже готова п'єса. Тим більше там є ще таке оповідання, як Єжак Ялинку врятував. Просто її треба по діях розділити, і все. Це буде п'єса, звичайно, і можна буде її ставити в школах. То я думаю, що я вам обіцяю вже наступному році, можливо, вже наступному році, ви побачите вже збірочку п'єс для вас. Я думаю, що це буде цікаво. В свою чергу Віктор Васильчук поділився спогадами про своє дитинство та про перші написані рядки, розказав про свою творчу діяльність, прочитав і прокоментував деякі поетичні твори. Діти заворожено слухали тиху змістовну розповідь поважного гостя. Також познайомив присутніх з новими виданнями. По закінченню зустрічі подарував школі свої книжки, аби учні з легкістю могли знайомитися з творчістю письменника-земляка.